Друзі, вже розпочалася благодійна акція у Тернополі «Миколая про тебе не забуде». Ну і в цих рамках також діє акція «Фабрика Святого Миколая». Так, і більше про цю благодійну акцію ми поговоримо із Іриною Середюк, координатор акції «Миколай про тебе не забуде». Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і звичайно, що це дуже класно, коли напередодні до Святого Миколая є фабрика Святого Миколая, є благодійна акція «Миколай про тебе не забуде», щоб саме під час свята Миколая всі дітки отримали подарунки. Так, саме так. У нас в Тернополі стартувала акція «Миколай про тебе не забуде» цьогоріч. Це 15 років поспіль, вже діє така акція «Миколай про тебе не забуде». Дана акція спрямована для допомоги діткам, які цього потребують, в силу тих чи інших обставин вони не можуть отримати подаруночки. І ми, як помічники Святого Миколая, хочемо їм у цьому допомогти і збираємо складники подарунків. Потім з цих складників формуємо загальний подаруночок для діток. І саме 18 числа хочемо відвідати усі ці малозабезпечені сім'ї та подарувати їхнім діткам подарунки. Акція спрямована не тільки, щоб принести подаруночок дітям, а ще поспілкуватися з дитиною, запитатися, як в неї справи, як вона поживає, чи вона ходить до школи, чи їй подобається вчитися, чи вона знає віршик, чи пісеньку, чи може там розказати, заспівати. Тобто присвятити там 5-7 хвилин для дитинки, поспілкуватися. Ну і, звичайно ж, потім вручити подаруночок від Святого Миколая. Ну, звичайно, дітки, потрібно бути чемними. Ось бачите, вже Миколай готує для вас подаруночки, тому, щоб їх отримати, потрібно бути чемними. Ну і стосовно того, чи вперше це проводиться у Тернополі, чи це вже багато років? Багато років, вже 15-й рік поспіль у нас в Тернополі діє така акція. Зрештою, і не тільки в Тернополі, в інших містах також. Ми її підхопили з інших міст і проводимо вже 15-й рік. Також от ми згадували перед інтерв'ю, те, що от зараз прянички так продаються от на певних локаціях, і виручені кошти підуть саме на ці подаруночки. Так, власне, зараз фабрика спрямована на те, щоб ми щосуботи, до нас приходять волонтери на фабрику, і ми пакуємо пряники, такі миколайчики, інші різдвяні фігурки цих пряників. І щонеділі наші волонтери, помічники Святого Миколая, продають ці пряники біля усіх храмів Української греко-католицької церкви міста Тернополя. За виручені кошти, звичайно ж, ми купимо ті складники подарунків, яких нам буде в недостатній кількості, щоб подаруночок був укомплектований повністю, а також мандаринки. Благодійна акція «Миколай про тебе не забуде» – дуже хороша ініціатива. А от як можна долучитися до цієї благодійної акції? Можна, до прикладу, прийти так до організації вашої і принести щось необхідне, те, чого потребують саме на фабриці «Святого Миколая»? Так, отже, допомогти можна в найрізноманітніший спосіб. Найперше – це допомогти своєю працею. Прийти на фабрику Святого Миколая і допомогти чи пакувати пряники, чи вже безпосередньо перед акцією формувати сам складник, самі подаруночки, працюючи на якомусь з напрямків. Також можна допомогти в інший спосіб – це просто придбавши пряник біля церкви в неділю, або ж скласти якусь пожертву в скриньку, яка також розміщена в храмах Української греко-католицької церкви, або придбати якийсь складник подарунків, власне, наші подарунки складаються з солодощів, канцелярського приладдя, засобів особистої гігієни, книжечок, іграшок. От такі складники подарунків ми збираємо. Будь-які з них ви можете нам пожертвувати і цим самим долучитися до нашої акції. Збір таких складників подарунків також відбувається у всіх церквах наших, а також ми долучаємо до цього процесу школи, дошкільні навчальні заклади. Другий рік поспіль ми намагаємося ще впровадити. Ми розставляємо такі гарні великі скриньки, вони задекоровані так по-новорічному, і наша афіша в різноманітних магазинах, наприклад, в магазинах солодощів. І, власне, людина може прийти в магазин, придбати якісь солодощі і їх пожертвувати в нашу скриню для діток. Також це є інші магазини, де там продається засоби особистої гігієни, канцелярія, іграшки. Туди теж можна складати
ці ящики, відповідні товари, які придбали в тому магазині, і таким чином долучитися. В книгарнях також наші ящики розміщені, можна купити яку-небудь дитячу книжечку і її там залишити. Угу. В такий спосіб також можна долучитися. Також нам дуже потрібно багато волонтерів саме 18-го числа, щоб дітки усі, в нас їх є близько 1500-1800, це цифра коливається щороку, ще остаточної я наразі не можу сказати. От, щоб дітки саме 18-го числа отримали усі ці подаруночки, бо кожен з нас чекає подарунка саме 18-го числа, і я також. Угу. От, тому потрібні волонтери, багато волонтерів, щоб, бо в нас дуже багато діток, маршрутів. А також люди, які мають власний транспортний засіб, можуть його заправити і допомогти помічникам Святого Миколая в такий спосіб доїхати до діток. Тому що місто велике інколи, там, ну, добре, що зараз, можливо, і не дуже, але ну, наразі немає снігу, а інколи буває, що дуже багато снігу і важко дістатися в ті чи інші куточки міста. От, і, власне, транспорт нам стає в цьому випадку в пригоді. От є люди, які хочуть долучитися до цієї благодійної акції, хтось має транспорт, хтось хоче стати волонтером. Як от знайти вас, чи написати в соціальній мережі, чи десь потрібно попередньо зареєструватися? У нас є, звичайно ж, сторінки в соцмережах, Instagram, Facebook. Там є посилання на реєстрацію, є такі бланки реєстрації онлайн. Там можна зареєструватися, вказавши свою інформацію, перейти за посиланням. Це можна знайти в соцмережах. Також у нас розповсюджені по всьому місту різні рекламні ролики, де є теж посилання, афішки, де теж є посилання, QR-код, наприклад, чи просто посилання. Або просто зателефонувавши за нашим номером, який є, теж є всюди розповсюджений, і вже безпосередньо людина, яка відповідає на ці дзвінки, зможе допомогти. Тобто, ну, це не є проблемою, тому що акція розповсюджена, і можна в соцмережах легко знайти якісь контакти, щоб зареєструвати. А також у храмах міста Тернополя є теж бланки для реєстрації волонтерів. Тобто люди, які є десь поблизу біля церкви, можуть прийти і сказати, я хочу зареєструватися на цю акцію. Зазвичай в храмах є ті бланки, і можна зареєструватись там. А от ось ці волонтери, є якесь обмеження от у віці саме? Вони мають бути повнолітні чи може бути і неповнолітні? Подаруночки розносять люди з 16 років. Так. От, менші діти у супроводі доросліших, так як то кажуть, можуть працювати на фабриці. Угу. Ну і також ми зазначали про те, що ці подаруночки саме будуть отримувати всі дітки, так, але от будуть отримувати в першу чергу це дітки потребуючі. Так, це малозабезпечених сімей, з багатодітних, дітки-сироти з Тернополя, а також із околиць Тернополя, із сіл, які дуже близько розташовані саме до Тернополя. Так, власне, так, діти з потребуючих сімей. Це можуть бути і багатодітні, і малозабезпечені, сироти, напівсироти, але ну, в яких складні життєві обставини, і у силу тих чи інших обставин вони не можуть отримувати інших подарунків, і ми їм допомагаємо в цьому. От така категорія діток. Списки цих дітей ми отримуємо з шкіл, з навчальних закладів, з дошкільних закладів, з соціальної служби. Також у всіх церквах, крім бланків для реєстрації волонтерів, ще є бланк, у якому можна зареєструвати потребуючу дитинку. Наприклад, люди живуть і знають, що у них по сусідству є сім'я, яка малозабезпечена. І вони можуть прийти до церкви і записати їх у тому бланку, вказавши обов'язково адрес, вік дитини, стать дитини. Ну, там є відповідні позиції, які потрібно заповнити. І ми потім ці списки обробляємо, і також ми до тих діток приходимо, навідуємося 18-го числа. Угу. А саме з досвіду минулих років люди активно долучаються до цієї благодійної акції? Все вистачає минулого року? Достатньо було волонтерів? Достатньо? Люди щось приносили, допомагали вам? Ну, ви знаєте, тут як, от, наприклад, так і щороку, в принципі. Коли акція тільки стартує, і все
в процесі здається, що мало волонтерів, що ми не охопимо ту кількість діток, що недостатня кількість подарунків, і все дуже страшно, і що ми не зможемо, але потім це все, і люди знаходяться, і транспорт є, і подарунки досить хороші. Тобто, ну, Миколай нам в цьому допомагає, я думаю, тому що, ну, самі ми би цього не зробили. Насправді дуже багато є і волонтерів, і транспорту, але щоразу ми заохочуємо, закликаємо, щоб люди допомагали, бо, ну, без допомоги усіх ми цього не зможемо зробити. Друзі, долучаємося до благодійної акції «Миколай про тебе не забуде», щоб всі наші потребуючі дітки отримали подарунки від святого Миколая. Я хочу надати, в нас зараз в гостях Ірина Середюк, координатор акції «Миколай про тебе не забуде». Ну, звичайно, що в рамках цього діє фабрика святого Миколая. Я вам хочу подякувати за вашу роботу. Дякую за те, що ви прийшли у студію «Файного ранку». Побажаємо хорошого та вдалого дня. Ну і звичайно, що досягнення та так, звершення, щоб все було так, от, як фабрика Святого Миколая собі задумала, щоб все було гаразд. Так. Дякую.